22 жовтня о 1 годині 46 хвилин на пульт зв'язку 12-ї ДПРЧ 3-го державного пожежно-рятувального загону ГУ ДСНС України у Черкаській області надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку за адресою місто Сміла, вулиця Остапа Вишні. Повідомила Ірина Лисенко, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям цього підрозділу рятувальників. Загорання почалося із кухні одноповерхової хати. Внаслідок пожежі вогнем було знищено покрівлю на площі 60 квадратних метрів. Пошкоджено 8 квадратів перекриття, стіни, електропровід, електричний щит, газовий лічильник та речі домашнього вжитку. Орієнтовно вогонь наніс прямого збитку 50 тисяч гривень, побічного – більше 100 тисяч. На гасіння пожежі було залучено одне відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. На пожежі врятовано 90-річну жінку.